Доброго вечора, Україна! Сьогодні ми зібралися провести обробку, почати вже проводити обробку гербіцидами від бур'янів, від падалички соняшників і всього іншого наші посіви озимих зернових. В частності, ми зараз стоїмо на полі, де у нас пшеничка росте після соняшнику під євролайтинг, так званий, під технологію Clearfield, якщо бути точнішим. Обробляти ми будемо препаратами, які, як я і казав раніше, придбали в найкомфортнішому магазині Аграрію Grovex. Grovex – комфортний магазин Аграрія. А саме, це препарати у нас Triathlon, як я і казав раніше, трикомпонентний гербіцид, тому що у нас тут же ж після Clearfield соняшник, і тому його потрібно знести саме цим препаратом. Звичайний там трибенурон метил тут не спрацює, однокомпонентний. І отакий от модний прилипач вирішили придбати і спробувати. Будемо додавати його до цієї ж суміші Triathlon. Triathlon плануємо по 40 грамів на гектар, води 200-220 літрів на гектар. І цього прилипача БПК Тесей, якщо я правильно його називаю, брали ми теж його в Grovex-і. Посилання на товари я зоставлю в описі і на сам магазин для вашої зручності. Він, виходить, не тільки як прилипач, а і як носій ад'ювант засобів для захисту та живлення рослин. Ну, тобто, повинен покращувати дію гербіцидів, там, цих живлення рослин, якщо вносити. Також ми плануємо по 5 кілограмів карбаміду додавати до цього всього діла. Значить, свіженька це все штучка, ось 22 січня 2019 року, тобто не 10-річна, як то кажуть, як буває в інших магазинах. Ну, нагадує він, ось бачите, таку желеподібну форму, в кришечку я налив, він ось бачите, якби такий ось, зведуся зараз точніше, ось як желе, коротше кажучи. Колір такий мутнуватий. Мутнуватий колір, не прозорий, як от інші прилипачі звичайні. Тобто тут дещо інше в складі, 100%, не тільки як прилипач. Ну, по густині нагадує, як вам сказати, як от раніше обої шпалери клеїли, робили самі клей, от щось таке нагадує по густині. Тепер, поки Юра їде з водою, летить он, мчиться наш юмезик. Ну, нормально, тарахтить, неначе нормально. Я вам покажу трішки ж посіви пшениці. Дивіться, хлопці, були 3 дні ми назад тут. Це я показую вам лише наш широкорядний наш посів, 30 см міжряддя. Дивіться, ну це сівалка, до сівалки тут прийшла. А ось по міжрядді, господи, вона тупо відрізняється, пацани. Реально, якщо Юрко зараз встигне на коптері зняти, щоб було видно, колір отут. Колір темно-зелений, неначе парова. Зараз, в принципі, пробіжимо. Думаю, цей, зараз, секундочку, ми Юрка спрямуємо. Давай, ще. Щоб, ну, показати, коли йому там зупинитися, коротше кажучи. І продовжу зйомку. Все, туши. Зараз пройду туди, я думаю, на камері навіть на цій буде видно. Ну тупо вона реально краще виглядає. Не знаю, що буде по врожайності, покаже бункер Славутича, але по кольору зараз вже реально вона переганяє от звичайну пшеницю. Що стосується там отих міток, які ми робили по внесенню. Ось, дивіться, хлопці, я думаю, навіть видно ось. Кінчається, виходить, широкоряд, і починається звичайний, і навіть на камері, я думаю, мені от неначе як видно, де темніший колір зелений, а де трошки світліший. Ну, то таке, візуально, реально, воно так, може ще якось зробимо огляд уже при світі дня, як то кажуть, по-людськи, але на око реально вона покращила. Ми от були 3 дні назад, вона була така, ну колір не знаю. А от стан такий, вони не теперішні, це точно. А зараз тут ось дивіться, як вона міжряддя закрила. Неначе, як то кажуть, міжряддя в ній 15 см. По бур'янцям у нас, виходить, ось лобода пішла. Ну, вона ще невелика зараз, скрутимо. Ось,
Лобода, де-не-де амброзію бачив, падалицю сонечника теж бачив. Ну, зараз ми його і пришиємо. Погодка ідеальна, температура теж тихенько, ні вітру, нічого немає. Сьогодні супер, просто умови, як то кажуть, тільки бери і працюй. Чим ми, власне, зараз і будемо займатися. Далі вже назнімаємо трошки з коптера вам для цікавості. Ну і будемо продовжувати роботу на інших полях. Вже, я думаю, ну не сьогодні, це 100%. Сьогодні, поки там стемніє, туди-сюди, будемо працювати, де працюється. Продовжуємо нашу роботу. Ну, сьогодні у нас теж така температура, в принципі, ну, градусів 15, чуть трошки більше, від 15 до 20. Легенький такий вітерець піднявся, але ну, ми не високо будемо бризкати, в принципі. Тому, я думаю, великого зносу цієї речовини, як то кажуть, не буде. Поки що колотимо, тільки ми заїхали сюди, колотимо це все діло перше, як то кажуть, наш заколот. Хай трошки, щоб ну, добре, щоб перемічалося, думаю, зніму вам продовження. Значить, ну, бризкаємо ми тут нашими залишками Грандстару. Грандстару препарату, точніше, з трибенурон метилом в складі, який є. Бо тут же ж у нас після кукурузи нема ж ні Грандстару стійких соняшників, ні євролайтингу. Тобто тут можна і трошки зекономити, тим паче залишки у нас були. По бур'янах у нас виходить. Маленька пішла амброзія, ось як ви бачите, і ще щось таке непонятне. Ну, в основному амброзія по краю тут пішла вона. Ну, страшного нічого нема, думаю, ми її тут і приговоримо зараз. Так що так, друзі, все, зараз працюємо з коптера, я думаю, вийде щось назнімати. І вже продовжимо і закінчимо відео на полі, де у нас росте скаген, пшеничка, теж її покажу. Ну, до речі, загальну картину або з коптера подивитися, або так, зараз дивіться. Ну, більш-менш нормальний вигляд пшениці, як на цей рік. Наше поле з скагеном.
Ну, виглядає дуже такий непогано. Навіть тут більш кущення яскравіше виражене, навіть якщо зрівнювати одних попередників, тобто по кукурудзі, точніше після кукурудзи на зерно. І тут теж кукурудза косилася і сіялася в один день, але тут яскравіше і кущення, і все. Де-не-де вже і прапорці почало викидати, тобто по часу, як ви розумієте, нам тягнути далі нікуди. По бур'янцям, так, зараз глянемо, знайдемо, я думаю, щось там повинно бути по-любому. Може, яка амброзіїнка, ну поки що йду так і не бачу. Ну, щось дивина, якщо чесно. О, гілка валяється. Зараз, секундочку, вибачайте. Зразу її викину, звідкіля вона тут взялася, тільки це цікаво. Чи дрова тут крадуть з цієї посадки, а це ж спеціально, що спалили, що вона... відновлюватись тепер буде років 30. Так. Та де ті бур'яни, слухайте, га? Ага. Ну це таке, це типу гірчачка щось по центру екрану, ну це таке, може і не взяти його, бо він великий. Ага, ось манюня посерединці є, вилазить амброзія, по-моєму. Ну ще так, дуже не розібрати. Ну, тим не менш, що є, те є, тому що ми обмежені в строках, і так як уже скоро і прапорці викине пшениця, і все, і там вже... обробляти її прийшлось би іншими якимись препаратами, але на даний момент ми зробимо дану обробку. Ну, обробляти ж будемо тим самим, всім скарбамідом по 5 кг, як і казав раніше. І залишками будемо так його називати Грандстару, хоча не Грандстар, але ж тим не менш ось така штучка. Будь ласка, зведись на бур'янець, а не на листочок. Во, супер. Ось так. Тобто є, бур'янці є. Будемо працювати. Ну, по пшенички, якщо... давайте поближче так покажу. Ось. Ну, непогано. Я сантиметрів 30 є вже зріст де-не-де. Ну, тобто, швиденько зараз бризкаємо і тікаємо. Тікаємо і не заважаємо культурі розвиватися. На цьому дякую вам за перегляд. До побачення. Підписуйтесь на канал. Будемо викладати далі відоси по тематиці нашого каналу. До побачення!